Доброго ранку, 7.30 на годиннику, ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося дві дівчинки. Найбільша вага дитини – 3 кілограми 500 грамів, найменша – 3 кілограми 200 грамів. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому виявили двох водіїв, котрі керували авто у стані алкогольного сп'яніння. На службу 102 надійшло 68 викликів. За словами Людмили Чернилевської, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили більше 44 випадків порушень правил дорожнього руху. Проект «Монологи війни» матиме своє продовження. В Хмельницькому презентували проект «Монологи війни. Жінки». Зробили це на прес-конференції учасники та організатор першого проекту. Саме вони вирішили поставити ще одну виставу, розповідає автор ідеї та режисер-постановник «Монологи війни. Жінки» Володимир Павловський. Дві основних мети – це реабілітаційна функція і це патріотичне виховання. Це буде абсолютно інша вистава з іншим режисерським рішенням, формою, з іншим наповненням концертних номерів. Режисерка проєкту Наталя Паляниця розповідає, у новому проєкті «Монологи війни. Жінки» мають на меті донести правду про війну з погляду жінки. Головними героями цього проєкту будуть жінки. Які жінки? Це мама, яка втратила сина на війні. Це сестра, яка втратила брата на війні. Це дружина, яка втратила свого коханого на війні. Це волонтерка Марина Українець, яку ви, власне, знаєте, теж достатньо та, яка бачила і смерті, яка бачила і поранених бійців, яка співала хлопцям і в госпіталі. Так само ви побачите на сцені жінку-військовослужбовця, яка була на війні. Учасниця попереднього проєкту «Монологи війни», громадська діячка і координаторка нового проєкту Леся Стебло каже про нове театральне дійство так. Але ми живемо в цих умовах війни і ми маємо максимально докласти зусиль для того, щоб хлопці, дівчата, наші захисники, захисниці, їхні сім'ї відчували, що оці втрати, які понесли, які ми несемо кожного дня, що вони не даремні. Тому наше завдання команди «Монологів війни», знаєте, такий холодний душ, напевно, ще раз зробити для нас усіх. Це потрібно для наших сусідів, це потрібно для тих людей, які втомилися від війни. Ми маємо унікальну можливість почути тих людей, які вже втратили найцінніше – це своїх рідних і близьких. До участі у новій виставі «Монологи війни. Жінки» долучилася Анна Побережняк – сестра загиблого в зоні ООС військовослужбовця. Я дуже дякую їм, я дуже рада брати участь у такому проєкті. Проєкт сам говорить про те, що ми повинні долучати до кожного достукатися, що це є війна і це є наше. Що це біль є для всіх, не тільки для тих, який зачепив ту сім'ю, ту маму, сестру, а це є біль всієї України. Прем'єру вистави «Монологи війни. Жінки» планують на 20 лютого наступного року. Нагадаю, вперше виставу «Монологи війни» у Хмельницькому показали у лютому місяці цього року. У постановці були задіяні учасники бойових дій та непрофесійні актори. Гостина Святого Миколая запрацює у Хмельницькому з 20 грудня. Розташується вона у середмісті біля кінотеатру імені Тараса Шевченка, там, де і різдвяний ярмарок. Про це розповів начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Буде Святий Миколай, який запросив до себе у гості різних таких казкових персонажів зі всього світу, які, власне, виконують цю почесну місію, дарують подарунки і здійснюють мрії дітлахів у всьому світі. Буде спілкуватися з юними хмельничанами, будуть його помічники, ну і, звісно, будуть подарунки для юних хмельничан. Це сюрприз, тому, власне, вже з 20 грудня зможуть наші дітки побачити ці
сюрпризи і отримати їх. Треба бути слухняним протягом року, треба гарно навчатися, треба знати якийсь віршик або молитву, яку ти будеш розповідати Святому Миколаю, і тоді ти отримуєш, звичайно, що подарунок. Працюватиме гостина Святого Миколая у Хмельницькому до 9 січня з 17:00 по 19:00. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!